Безпрецедентно тривала прес-конференція, на якій президенту можна поставити будь-яке питання. Сьогоднішня зустріч Володимира Зеленського з представниками мас-медіа відбулась в абсолютно новому форматі – прес-марафону, який розпочався о 10-й ранку і триватиме, допоки всі 300 акредитованих журналістів не отримають на свої питання відповіді. А це може затягтись і до глибокої ночі. Найцікавіше, що пролунало на тепер, Наталя Заморська розповість. Тримався на рівних і був надзвичайно відкритий. Під час сьогоднішньої зустрічі президент не відмахнувся від жодного з питань журналістів. Якщо чогось не знав, говорив про це чесно та обіцяв з'ясувати. Наскрізною під час усього марафону була тема війни та миру. І саме з неї почали сьогоднішню зустріч. Зеленський не приховував, що форсує мирні переговори для виходу на нормандський формат. Мовляв, на першому місці для нього збереження людських життів. Слава Богу, тут пару днів у нас ніхто не загинув, але я рахую дуже просто. Один день, чесна статистика така, 2 дні – одна людина. Всі кажуть, а куди ти швидко, куди ти рвешся, нормандський цей формат. Я рвусь, у мене так табличка. З прізвищами. 2 дні – одна людина. Ось вам і статистика. Так мені треба поспішати чи не треба? Президент наголосив, формулу Штайнмаєра підтвердили, аби мати можливість припинити війну. Але впровадять її лише тоді, коли буде проголосовано та підписано закон про особливий статус Донбасу. І додав, якщо під час зустрічі у нормандському форматі відчує, що Росія не готова до подальшого врегулювання, то план дій доведеться змінити. Якщо я відчую, що ні, що там йдеться про те, що ми не зможемо ніяк контролювати ні вибори, ні наш кордон, не будемо йти по цьому плану, а будемо шукати інший варіант. Поки що ж сподіваються на діалог, тому йдуть по наміченому, хоч поки що і не зовсім чіткому сценарію. Готуються до розведення військ. У станиці Луганській це вже зробили. На черзі Золоте та Петрівське. Якщо там протягом 7 днів буде режим тиші. Зеленський каже, готовий до діалогу з людьми, які зібралися у Золотому, щоб прояснити подальші кроки. Мовляв, їх необхідності частина українців поки що не розуміє, тому й стурбована. Але просить передчасно не послабляти його позиції різними акціями. Все, що зроблено, це послабити підтримку суспільства саме президента Зеленського. Ось що зараз відбувається. Я не сказав, що вони проплачені люди. Ні. Хтось так думає, когось заплутали, а хтось завдяки різним засобам масової інформації отримав інформацію не так, яка вона є. Президент пообіцяв під час майбутньої зустрічі в нормандському форматі підняти питання введення на Донбас миротворців ООН. Але, каже, якщо Росія відкладатиме зустріч, а в Золотому лунатимуть постріли, готовий і до прямих переговорів із Путіним. Мовляв, вони вже спрацювали під час обміну полоненими. Я з приводу повернення наших людей і обміну, я готов на прямі ці перемовини. Я побачив, що був такий результат, я готовий до нього. Не залишили поза увагою і питання Криму. Президент зізнався, формули для деокупації півострова зараз немає, але самотужки Україна із цим не впорається. Тому розраховує обговорити проблему на зустрічі голів держав. Ніхто не бачить, як Крим може повернутися до нас. А ми потрібні ставити це питання і почути відповідь з Російської Федерації. Лунало багато економічних запитань, зокрема щодо справи націоналізованого Приватбанку, яку нині розглядають у судах. Я в цьому питанні повинен захищати інтереси України. А Україна повинна зробити все, щоб жодна копійка не пішла з бюджету. Дуже складно. Я просто на цьому питанні зосереджувався неодноразово. Дуже складно захищати Україну, поки що у нас не перезавантажені наші суди. Ми повинні робити все, щоб жодна копійка ми не сплатили бувшим власникам. Поцікавились журналісти і ситуацією із Центренерго. Запитали в президента, як допустили, що на підприємство державного значення окремі можновладці завели свою людину. Я не знаю, що вони завели свою людину, крім того, що я все це читаю так же, як і ви. Фахівна вона чи не фахівна? Питання до прем'єр-міністра з приводу звільнення цієї людини, якщо вона щось не те робить і якщо вона не самостійна. Це теж питання до прем'єр-міністра, я його запитаю, це не є проблема.
Відоме гасло Зеленського – «Весна прийде, саджати будемо». Журналісти запитали і про те, коли ж вона настане. Президент відповів, думав, що викорінювати корупцію почне миттєво, але впливати на правоохоронні органи не може. Проте закликав їх пришвидшитись і до 1 листопада відзвітувати по резонансних кримінальних справах. Наталя Заморська, Вікторія Малосвітна. Сьогодні канал «Україна».